Справжня феєрія краси панувала у Хусті. 15 красунь, студенток із різних навчальних закладів випробовували власні сили у боротьбі за головну корону та титул найвродливішої розумниці. Тут відбувся фінал конкурсу «Міс студентства 2018», а стартував він зі знайомства із журі та й самими учасницями. Кастинг відбувся майже місяць тому. У дівчат була нагода добре відпрацювати виходи. Готувалися до фіналу не самі, ціла команда фахівців та тренерів працювала над перевтіленням конкурсанток. Взагалі дуже важко спочатку, коли ти йдеш на кастинг. І ти просто боїшся, чи ти пройдеш, чи ні. Цілий місяць дуже було важко. Багатьом учасницям було важко, просто дефіле. Очікувані увесь цей час перебували не лише дівчата, а й їхні батьки. За лаштунками вони ділилися з М-студіо своїми переживаннями та враженнями. Переживаємо, звісно, великі емоції. Я переживаюся, як кожна мама за свою дочку. Вона дуже хотіла і дуже мріяла про це. Прекрасний проєкт, такий сучасний. Я думаю, це для дівчат великий такий плюс в житті. Присутні кажуть, їхні очікування усі виправдались. Краса, естетика, вона може бути як внутрішня, краса духу, так само може бути і в фізичному плані, красиве тіло і тому подібне. Ми дуже раді приєднатися до такого заходу. Під час конкурсу дівчата спочатку проявляли свої інтелектуальні здібності, відтак дефілювали у стильному одязі, шубах та вечірніх сукнях від партнерів заходу. Між конкурсантками провели аукціон, на якому з молотка продавали охочим цікаві та унікальні речі. До слова, усі виручені кошти від продажу, а також ті, які зібрали від проведення конкурсу, а загалом це 30 тисяч гривень, пішли на благодійність. Зокрема, на лікування 10-річного хустянина Богдана Фляшко. Хлопчик бореться зі страшною недугою, пухлиною головного мозку. Найголовніше для нас було зробити добро для когось. Хотіло би, знаєте, відзначити ту красу, красу нашої української жінки, дівчини, яка в майбутньому буде матір'ю, яка буде дарувати ту любов майбутнім поколінням, тому у нас самі найкращі дівчата в світі. Власне, оцінювало конкурсанта компетентне журі. Виступи зірок стали яскравим доповненням до благодійної краси. Світуть гаї, світе усе село. Чому ж любов так довго не світе? Спеціальний гість заходу та безпосередньо голова журі Наталія Ворона, українська модель у минулому та титулована красуня. Конкурс завжди мотивують і членів журі, і учасників, тому що вони стремились совершенствувати. І ми говорили неоднократно, що це прежде всего преодоление себя. Красота, вона просто божественно має силу. І для того, щоб це підчеркнути, потрібно обов'язково бачити, як дівчатки себе ведуть по відношенню друг до другу, як вони комуніцірують, наскільки вони наповнені. Какие у них перспективы в жизни, потому что это, ну, на самом деле видимые вещи, видимое состояние. Изначально я понимала, что есть явная тройка лидеров, изначально еще с кастинга, которые, в принципе, в которой я не ошиблась. Зрештою, кожен із членів журі обрав фаворитку, тому визначити переможницю стало для них таки найважчим завданням. Я не знаю, як можна, за якими критеріями можна це оцінювати і як можна когось виділити, коли ці дівчата молоді, красиві, вони, в них очі горять і палають, і сказати комусь, що ти, може, гірша за когось, і це буде неправда. Тому що, ну, насправді всі дівчата, вони старалися. Це був конкурс, і саме в цю хвилину, саме в цю годину, хто як зібрався, то як себе показав, так і були результати. Не всі красуні, насправді. Однак, за правилами конкурсу краси обрати переможницю було необхідно, і нею стала 16-річна представниця Закарпатського лісотехнічного коледжу. Я взагалі не очікувала такого, мені дуже приємно. Дякую. Просто емоції зашкалюють. Дуже щаслива. Я думаю, що участь в таких конкурсах допомагає бути, ну, більш впевненою в собі. Я стала більш впевнена в собі і бажаю іншим дівчатам, щоб брали участь в таких кастингах, бо це справді дійсно дуже корисно.
Валерія стала не лише володаркою титулу найвродливішої студентки, їй дісталася також головна корона та відповідний диплом. Вона отримала ще й цінні подарунки від організаторів конкурсу, партнерів та спонсорів. У нас був касник, що ця дівчина прийшла самою останньою. У нас було 35 дівчат, ще 36, я вже не пам'ятаю. Вона прийшла і каже: «А я ще можу взяти участь у касних?» Це в Закарпатті кажуть совпадення, чесне слово. Я в захваті. Яке в неї гарне, розкішне волосся. Вона така розумнича, красуня. І, напевно, так Господь благословив, що вона підготувалася добре. Тому що, дивлячись на дівчат 3 тижні тому, які вони сьогодні, це зовсім інші дівчата. Також серед конкурсанток журі обрало першу віце-місце Андріана Буртен, медичний коледж Монада. Вона стала і міс фітнес, а також визначено другу віце-міс. Це Вероніка Кузеця, лісотехнічний коледж. Всі дівчонки прекрасні, талантливі, красиві. Тому жалко, що не можна всім роздати перші місця. Я довольна результатом. Настільки яркі, настільки незабуваємо емоції. Я думаю, що не тільки у мене, а у всіх присутствуючих. То, що цей вечір і сам конкурс, підготовка конкурсу, ніколи не забудуть дівчатки, конкурсантки, їх батьки, організатори, візажисти, журналісти і всі-всі-всі, хто був к цьому причастен. Міс глядацьких симпатій стала Юлія Орос, Закарпатський базовий державний коледж, а титул міс фото розділили між собою дві красуні – Яна Бородач, Закарпатський медичний коледж, та Раміна Бокоч, Монада. Вони також не пішли із конкурсу з пустими руками. Нагороди та численні призи, сертифікати знайшли свою володарку.